слова про те, що втручання держави в гуманітарну сферу є неприпустимим. Яка ж тоді держава повинна втручатися в нашу гуманітарну сферу і її формувати? Сусідня держава? Держава-агресор? Ще один керівник депутатської групи каже, нам потрібно відкласти закон про мову. Тому я наполягаю ще раз на тому, щоб ми максимально швидко прийняли закон про мову. Сподіваюся, що нам вдасться їх прийняти цей закон між першим і другим туром. Якщо не вдасться, бо частина депутатів є в ПАРЕ, частина в інших місцях, щоб ми прийняли незалежно від результату виборів цей закон відразу після другого туру. І хочу ще раз сказати, що ми відстояли нашу державу в боях, і ця держава, українська держава, нікуди не зникне, хто б не переміг на цих виборах. Насправді чекають дуже непрості шляхи, і я закликаю ще раз всіх українців об'єднатися за наш український європейський шлях.